people. Будь-які змагання в будь-якому напрямку, наприклад, ти баскетболіст, футболіст, боксер, плавець, навіть не знаю, навіть якщо ти бобслеєм займаєшся. Якщо ти зайняв якусь нижчу сходинку, ти маєш усвідомлювати той факт, що тобі треба займатися. І навіть якщо ти став чемпіоном, має людина усвідомлювати той факт, що може хтось прийти і стати просто на голову вищим. І заради цього треба займатися. Заради цього треба займатися, заради нових перемог, заради нового успіху, заради нового, не те, щоб заради слави, просто заради досягнення своїх цілей. Дуже часто зіштовхувався з проблемою україномовності і російськомовності в нашій країні, навіть на Західній. Я не знаю, кожен має спілкуватися так, як йому зручніше. Це факт. People.